Зала Хмельницької загальноосвітньої школи номер 7 перетворилася на вулик. Тут продають, купують і куштують. Всю виручку планують передати для зони АТО. Ми продаємо каштанчики, корзинки з гущеним молоком, пиріг, печиво. Для благодійності лото бійцям, які потребують допомоги. П'ятикласник Максим вперше спробував себе у ролі кулінара. Напередодні ввечері допомагав мамі готувати смаколики з варенням. Ціну придумав символічну. Утім, ще до початку ярмарку солодощі спробували чимало однокласників. Зробили тісто, далі варенням і в духовку. Почекали і спекли. І ще пудрою. А це одні з наймолодших учасників – учні другого класу. Теж зробили свій внесок у ярмарок. Торгують випічкою з шоколадом. Моя мама приготувала ось такі печеньки з ізюмом, шоколадом і вівсяним. Ярмарок ініціювали та підготували самі учні. Вони ж придумали ціни для своїх кулінарних витворів. Вони ж підраховуватимуть кошти від продажу. Та разом з вчителями і батьками вирішуватимуть, для яких потреб у зоні АТО спрямувати гроші. Буде засідання учнівського самоврядування. Учні вирішать, яку частину коштів переправити або, можливо, закупити продукти для Авдіївки, а частину для частин військових, які розташовані на сході нашої держави. Подібні заходи у школах краю влаштовують вже 3 роки поспіль від початку військових дій на сході України. Світлана Русіна, Сергій Захаров для інформаційного випуску.